Молитвами Твоїми проси, щоб сини і дочки нашого народу вели богоугодне життя. Заступниками будьте святі новомученики і сповідники віри нашої землі перед Богом за нашу батьківщину, яку ви прославили мученицьким вінцем. Навчіть народ наш відважно віру і сповідувати, і витривати в правді і в добрі аж до кінця. Усі святі угодники Божі, мученики і священомученики, наша земля веселиться і небо радіє, величаючи подвиги ваші. Ви землі нашої утвердження, ви стовпи і краса наших церков, живучи в невечірньому світлі Царства Божого, моліться за нас, за спасення душ і благословення для нашої землі. Просіть благословення Боже на нашу батьківщину, щоб утвердилася в нас віра, мир і благочестя. Сонце правди Христос послав ваш, як лучі, яким просвічують нашу землю угодники Божі. Душі нашого народу молитвами вашими осіяйте. Радуйся, Пресвята Богородице, заступнице нашого краю, що своїм благоволінням вінчала батьківщину нашу від давніх літ, і посилаєш і нині свою благодать. Не відійми від нас, владичице, і нині милости Твоєї. Поглянь на потреби наші і поможи своїм заступництвом. Пресвята Богородице, покрови нашої землі, спаси нас. Святий апостоле Андрею, святий Миколаю Чудотворче, святі Кириле і Методію, молітеся за нас.